перестрити. Ну а тут деяке непорозуміння виникло між Тесками, Березовським та Пластуном. І чудова нагода виникає біля воріт Ігоря Березовського після вкидання за бокової. Фактично удар в притул був першим, але на нього зреагував Ігор Березовський. Ну і Сергій Сілюк, зумівши вибороти м'яч у дуже непростій ситуації, завдавав і другого удару по ворот. Дивимося, на випередження зіграв Сілюк. Проспав його, відверто кажучи, у цій ситуації Владислав Лупашко.